Василь Стус. А скажи, Модільяні був ідіот? Допитувалась вона, коли я вправно маяку піаніста пальцями вигравав на засмаглих персах. Такий же ідіот, як і всі в цьому світі, повчав я, обіймаючи успокоєнні вибухи її сідниць. Розумієш, старий, я часто думаю про незвичайність мистецтва. Це зайва розкіш. Так, мистецтво то завжди надмір, відповідав, виціловуючи коліна. Але надмір лише й рятує нас від убогості. Смертним полишається єдине, бодай маленький надмір у вірі, у звичках, у смаках, просто в примхах. Так, моя маленька, саме так. Ти, як завжди, говориш діло, повторював, клацаючи зубами від пристрасті. А коли в нас народиться доня, ми кластимемо їй в узголів'я тільки троянди, охриплим голосом проказувала вона. Так, в узголів'я й неодмінно троянди, не своїм голосом я погоджувався покірно. Яка докучлива муха дзурчить і дзурчить, убий її, Любчику.